звати Надія Мельник. Я з міста Тернополя. Виховую двох діток симпатичних, активних. Іринку 13 років і Сашка 5 років. Я вчитель музики, також навчалася в педагогічному училищі. І я дуже хотіла мати дочку першу, тому що багато своїх мрій, як то багато батьків ще не втілили самі, вони хочуть, щоб їхні діти втілили. І от коли Іринка з'явилася на світ, в принципі, вже з роддому нам сказали, що є певні проблеми, не казали, які, а вже потім з часом ми почали взнавати, які в нас проблеми. В принципі, завжди після народження дитини в самій жіночій консультації рекомендують через місяць-два звернутися до основних таких спеціалістів, невропатолог. От, і ми коли звернулися, нам сказали, що є певні проблеми і поставили такий попередній діагноз – мікроцефалія. Але на той час вже почала так активно функціонувати інтернет, знаєте, і я почала просто знавати, що є ще такі речі. Почала читати про аутизм, я чула краєм вуха, бо все-таки педагог. І побачила, що в моєї дитини є дуже багато схожого з цими дітками-аутистами. І, в принципі, в мене виникла підозра, що, можливо, діагноз встановлено невірний і, можливо, потрібно ще якісь консультації інших спеціалістів. Тому що це дуже важливо, щоб знати діагноз і знати, в якому напрямку рухатися. От коли я знала, в мене було неприйняття дуже довго. Я довший час не хотіла дитині виставляти інвалідність, тобто цю допомогу таку від держави. Але коли Іринка була маленька і ми виходили на вулицю, і я бачила, як батьки, грубо говоря, беруть свою дитину і перебігають на іншу сторону вулиці, бо не знала, що це таке. Думали, може, це заразне. А зараз, напевно, ну і завдяки того, що багато інформації і працює телебачення гарно, висвітлює цю проблему. Батьки нормально, гарно, адекватно ставляться. Не всі, звичайно, але багато хто працює над цим і пояснює своїм діткам також. Іринка любить музику взагалі всю. Вона, до речі, дуже класно співає, і вона, що цікаво, ну, я думаю, там мої гени є, бо я ж музикант, але вона дуже має класну пам'ять і дуже має гарний слух, і я навіть підозрюю, що в неї абсолютний слух, бо тому що цікаво те, що вона не розмовляє, тобто вона там вибірково може сказати там хочу їсти, хочу там кудись іти, але пісні вона співає, слова, і причому вона навіть англійські пісні співає. Ну, тобто дійсно ці діти-аутисти, вони не вивчені до кінця, і вони можуть часом так якоюсь річчю ошарашити, що ти сидиш і не можеш зрозуміти, що твоя дитина це вміє, а ти навіть про це і не здогадувалася. Ну, Іринці 13 років, і 13 років назад, я хочу так, щоб зрозуміли, практично нічого не було в Тернополі, ніяких центрів, де би займалися з такими особливими дітками. І випадково на Oriflame зайшла клієнтка, вона побачила Іринку, Іринка зі мною такий час була на роботі, і вона каже, є така дівчина, вона хоче спробувати з такими дітками позайматися. Може, піти до неї, проконсультуйся. І я пішла, і ми так залишилися. Ірі тоді було 4 роки. Вона абсолютно не говорила. І буквально через 2 чи 3 місяці вона почала багато слів говорити. А потім з бебіко з'являлися інші батьки. І, ну, і була вже така підтримка відчутна, що ти не сама така. Є мами, з якими можна десь поплакатися, десь порадитися, якусь отримати підтримку. Помилкою було те, що я дуже рано не звернулася, тому що ми поїхали в Київ, це Іринці було 7 років. І, можливо, якщо б діагнозували цей аутизм в 2 рочки, інші трошки би були зараз результати.